А в іншому місті столиці, в українському домі, сьогодні виблискувала сталь. Там ковалі демонстрували свої найкращі ножі. Виявляється, їх дуже цінують у світі за відмінну якість. Серед виробників факти помітили і батька наймолодшого полоненого у Керченській протоці моряка Андрія Ейдера. Наша Ольга Чайко все розкаже і покаже. Український дім на два дні захопили ковалі. Любителям романтики та переважно чоловічих розваг складно пройти повз оце робоче ковадло. Трошки підправити, півгодинки і клиночок буде готовий. Олександр ковалює уже 10 років, Валерій – 14. Насправді він терапевт на ЧМЕД 11-ї бригади, а ковальством захворів, коли загорівся сам відлити собі шаблю. Все з нуля починається. Якусь копку, там, викую клямку, потім викую віздочок. Я собі шаблю для цієї причини викував. От. Людям уже кував шаблі, да, а до себе руки ще не дійшли. Нині це його найкращий відпочинок, та безхарактерні у ковалях не втримуються. Багато з учасників – фронтовики і волонтери. У виставці бере участь і батько наймолодшого з моряків, яких захопила під час конфлікту в Азові Росія. Про сина на камеру не говорить, така між батьками домовленість. Та драма витає у повітрі. На стіні прапор ВМС, до столу часто підходять військові. Дмитро Ейдер каже, серйоз з ножами займається вже 10 років. Нині ж гроші необхідні більше, ніж будь-коли. А повага до військових у нього в крові з дитинства. Батько в мене, він військовий, і він мене якось поступово привчив до цього. Перший ніж я зробив, коли мені було 8 років. Те, що ми робимо, воно захватує від студента і до політика. В Україні більше сотні ковалів, і часто вони роблять таке, що у світі вважають неможливим. Багато йде таких баталій з приводу того, який же ж був український ніж. Наші можуть реально от взяти з землі, зробити кузню, викувати ніж, тобто з нічого народити щось дуже таке тепле і міцне. Сьогодні поставили черговий рекорд. Роман Марюта прямо тут викував ось цю карту України. Її розміри трохи більші, ніж 8 на 12 міліметрів. Сталеві обриси усікли у латунь. Така карта найменша у світі, зате край точна. Мені було цікаво, як для самоудосконалення і просто пройти цей етап. Цю карту вже віддали музею Пирогова, та й від інших експонатів виставки розбігаються очі. Ось ці ножі схожі на японські, їх зручно тримати у руках, і вони майже не тупляться. Віддати за такі доведеться кількасот доларів. А ці іще дорожчі. Серед клієнтів і мисливці, і мистецтвознавці. Не виключено, що й політики, однак на питання, хто саме, майстер лише хитро посміхається. Ольга Чайко, Володимир Коваленко, «Факти», ICTV.